У Нікополі чоловік підірвав дві гранати просто в залі суду. Там сьогодні слухали кримінальну справу про вбивство. Приніс гранати і підірвав їх батько одного з потерпілих. Сам він загинув на місці. Люди ж, які були поруч, дістали поранення. Це, зокрема, підозрювані, конвой та працівник суду. Потрощило й саму залу. Вилетіли шибки, пошкоджено двері та техніку. Поліція вже провадить розслідування за статтею про умисне вбивство. Вибух стався близько 11:30 наприкінці судового засідання, коли оголосили, що суд буде перенесений у зв'язку з неявкою адвоката. Одне можу сказати, що це сталося під час того, як вже підозрювані були в кайданках. Тобто їх мали виводити? Так. По лікарську допомогу після вибуху звернулися 11 людей, 9 ушпиталили, зокрема, з відкритими переломами. А тих кількох, що були в тяжкому стані, відправили на операцію. Одному з постраждалих вона вже не допомогла. За даними речника Національної поліції Руслава Тракала, це підозрюваний у справі. Чоловікові було близько 40 років. Один пацієнт в виду тяжкості повреждень погиб. У пациента преимущественно было осколочное повреждение, проникающее повреждение брюшной полости с повреждением внутренних органов. Травмы были несовместимы с жизнью. На сайті суду зазначено, що у четвер зранку там розглядали одну справу про умисне вбивство. Вона стосується подій 10 лютого 2016-го. За інформацією силовиків, того дня в Нікополі двоє чоловіків заблокували автівками третю. У ній були двоє містян, їх розстріляли чергою з автомата Калашникова. Чоловіки померли на місці, а нападники втекли. Тоді поліція пов'язувала вбивство із перерозподілом впливу у сфері обігу наркотиків.